Побувати за 2 години в кількох століттях. Зробити селфі з княгиною Ольгою або з Богданом Хмельницьким. Звучить фантастично, правда ж? Але це можливо в цьому музеї. 7 тисяч років нашої історії. Від Трипілля до сьогодення. Музей становлення української нації. Тут на кожному кроці 3D-фігури відомих історичних особистостей. Такий собі музей Мадам Тюсо – українська версія. 110 постатей – князі, козаки, гетьмани, митці, політики і воїни. Це не музей зі стендами, з табличками, а решту має домалювати вашу уяву. Тут є уява художників, творців цього музею. І все з історичною достовірністю. Над сюжетами, фактами, образами, одягом та аксесуарами. Команда науковців та істориків працювала 9 років. От, приміром, король Данило і його корона, яку у 13 столітті монарху подарував Папа Римський. І оригінал якої загадково зник. Ми дивимося на монетах того часу, і ми за цим зірцем робимо корону, потім дивимося, а яке каміння. А виявляється, що кожен коштовний камінь, він має певну символіку. Це хоробрість, це мужність, а це й захищає від лихого ока. Це перший в Україні інноваційний і надсучасний музей. Діорами, мультимедійні стенди, голограми, двомовні тачскріни, які до вподоби найменшим відвідувачам. А якщо ви хочете відчути себе справжнім воїном, можете одягнути шолом. Важкезний трохи. А також можете спробувати на дотик, з чого ж зроблені оці всі фігури. Та і це ще не все. Ви хрещені. Почули цю фразу? Її говорить Володимир Великий. Ця композиція присвячена ключовій історичній події – масовому хрещенню мешканців Києва у річці Почайна. І таких експозицій в музеї 25. Кожна зі спецефектами. Ось інсталяція з Богданом Хмельницьким. Через вікна хатини видно козаків та автентичне українське село. І чути тут звуки бою. Оці всі ефекти, вони створюють єдину картинку, атмосферу, щоб заграти, пограти з відвідувачем, з його уявою, щоб він в такому стані легше, краще засвоюється матеріал. Окрім звуків, у музеї ще є запахи. Біля українця Юрія Кульчицького, героя Віденської битви і автора знаменитої віденської кави, відчутний кавовий аромат. У хоромах Ярослава Мудрого там візантійські такі благовоння, де хрещення Русі, там ззаді видно, що скошена трава, і тут пахне такою скошеною травою, де розбудова Києва, там з дерева стругають, там деревом пахне. Окрім знань, з музею можна винести землю в мішечку. Тут вона з кожної області. Або от таку перепустку. Від коменданта Києва Петлюри. А от Петлюра сидить. Ви кладете ось так, кладете тут печатку, отак, записуєте свою фамілію. І тут написано, як ви можете користуватися, що ви можете ходити по Києву, вам дозволяється, навіть в комендантську годину, бо їм Петлюра дозволив. Після тривалої паузи музей знову відчинить двері для відвідувачів. У нас от там є книга, зараз вони пишуть там, кажуть, тепер ми знаємо точно, хто ми такі, ми точно переможемо, тому що ми знаємо, за що ми боремося. Тут представлені тільки доведені факти з нашої історії, які демонструють і свідчать про наші перемоги. Зникає цей синдром меншовартості, що ми якась недонація, що ми якийсь придаток інших якісь культур. І в цьому головна ідея музею. У нашу історію що робили? Перше, крали, друге, перекручували, знищували, замовчували. Нам оділи окуляри там деяких націй, які хотіли нас поневолити. А тепер ми маємо можливість узнати свою історію. Аби в майбутньому не ставати на ті ж граблі, треба створити новий музей національно-визвольної боротьби, яка триває вже 400 років. Музеї, які ми творимо, це є ідеологічна зброя. І вона не на один день, і не на один рік. Це на майбутнє. Над новим проектом лише починають працювати. Тим часом засновник музею наприкінці нашої розмови показує новий експонат, що невдовзі поповнить колекцію 3D-фігур. Вам першим показував, журналістам ще не показували. Ми його запросимо, щоб зробив презентацію, і ми покажемо одного як із відомих українців, які піднімають прапор, імідж нашої українці, нашої нації. Анна Каменєва, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».